Доброго всім часу! Я Лілія Максименко, Україна, місто Мукачево. 24 лютого 2022 року змінив хід історії в Україні та кожної людини у світі. Тепер всі люди на планеті Земля дізналися, де знаходиться Україна на мапі і яка вона важлива для нас, українців, і світу. Я бачу, що Україна та українці – безстрашні, мужні, добрі, всемогутні, сильні, вільні, чисті серцем і душою світлі. Як небо і сонце, як добро і любов. Тому я створила картину «Щасливі золоті колося». Для мене Україна завжди є символом безкінечного неба добра і сонця любові, миру, тепла, радості, щастя, успіху, добробуту, краси. Тепер я відчуваю, що я як митець маю рухатися вперед і відкривати свої таланти людям, світові, і надихати людей любити і відбудовувати нашу Україну і світ ще кращими. Дякую всім, хто вірить і любить мене і мою країну. Ваша доброта і любов мене і всіх береже, надихає жити, любити, творити добро і любов для нас, нашого майбутнього і світу. Я вірю, що добро і любов завжди перемагає. Дякую всім.